Андрій Золотарьов, керівник центру «Третій сектор». З нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий вечір. Наскільки є великий потенціал у цієї історії з Порошенком? Ми сьогодні бачимо, скільки людей, в принципі, вийшло. Це, ну, мало чи багато, ви скажете, для потенціалу масштабного протестного, але побоювання є, чи не дестабілізує це країну, коли в нас, окрім Порошенка, просто дійсно є ще і соціальні нині напруга, і щодо енергетики, і щодо зростаючих цін. Це все разом могло би цілком вилитися у неспокій, нестабільність, чи це загрожує? Ну, ви хочете сказати, що все може зложитися в ідеальний шторм. Да, такий ризик є. І, безумовно, то протестні акції, вони додають нестабільності, ну, і без того складну ситуацію. Однако, якщо дивитися, які цілі? Ну, суддя, це дуже напоминало такий вход в президентську кампанію. Ну, до виборів ще 2,5 роки, досрочно і не назначено. Може бути, Петр Олексійович знає щось більше. Очевидно, то, що у нього дуже глибока психологічна травма. После поражения в 19-м году, он очень сильно жаждет реванша. Для этого он хочет выступить в качестве такого интегратора оппозиционных сил. Но я думаю, с этим у него ничего не получится. Ибо все прекрасно помнят. Юлия Владимировна помнит, как он в СНБО вставил палки в колеса. Андрей Садовый помнит, как, кто организовал мусорный кризис. Тот же Арсений Яценюк помнит плакаты «Беги, кролик, беги». Ну, и можно продолжать и так далее. Проблема Петра Алексеевича в том, что, по-моему, при всех его талантах человек с тройным дном. Я не берусь судить, это должен, собственно, выяснять суд. Зрадник Петр Алексеевич, финансировал он террористические организации или нет, должен ставить, как говорится, точки здесь должен ставить суд. Но то, что он очень часто говорил одно, а делал совершенно другое, это, по-моему, все совершенно очевидно. К чему приведут эти акции? Ну, наверняка ему удастся мобилизовать своих сторонников. Да, у него железобетонное электоральное ядро, очень стойкий избиратель. Ну, сравнимый только у Юлии Владимировны Тимошенко. Но, по большому счету, это секторальный электорат. Значительному росту, притоку сторонников это не приведет. То, что мы сегодня увидели, ну да, может организовать, собрать протестные акции, но сделать нечто более масштабное, организовать Майдан, сомневаюсь. Все-таки, да. Залишайтесь с нами, пане Андрію. Ну, дивіться, по-перше, я брав участь в декількох революціях, на граніті за віком не брав, а от 5-й рік, 12-й рік, саме безпосередньо, як керівник штабу, як... 13-й. 12-14. 12-13 роки. Це просто, якщо ви думаєте, що це був такий процес там буквально декількох місяців чи півроку, ні. Ці процеси, це вони там рік-півтора тягнулися. Це повстання Україна по всім регіонам. Україна там, повстання Україна, Україна без Кучми, всі інші акції, це по регіонам їздили. Тому що я бачу, перших, кого я бачу сьогодні на площі перед Печерським судом. Я бачу дуже досвідчених людей в цьому процесі. Тобто навколо мене стоять люди, які пройшли не одну революцію, бажаючи, щоб наша країна рухалась до європейського, стабільного, демократичного майбутнього. І ці люди, в принципі, мріють кожного разу, виходячи на якусь революцію, щоб ніколи більше вона не повторилася, тому що, ну, насправді нічого в цьому хорошого немає. І це робиться не від того, що комусь хочеться політичних дивідендів. Занадто важка ціна платиться і занадто високі ризики. Наприклад, на Майдані, ну, я був абсолютно, як і мої колеги, впевнений, що тюрма для нас за терористичну діяльність, що нам шив Янукович, це, ну, найкраща перспектива, яка нас усіх чекає. А в гіршому випадку нас мали просто розстріляти там тітушки по подворотнях. І ми чітко розуміли, що от вона, наше майбутнє, яке нас чекає. Тому ніхто не хоче, насправді, революції Майданів. Але з усіма цими ризиками, і просто, ну, реальною смертю, яка вас може чекати, або каліцтвом, або вас, ваших близьких, це, ну, м'яко кажучи, не те, чого хочеться бачити в своєму світлому майбутньому, але, ну, є речі, за які ми готові боротися, тому що, ну, а як інакше? Мене, вибачте, батько піднімав цю країну, він писав Конституцію, писав, в нього підпис стоїть на Декларації Незалежності. Я хочу до нього на могилку, я себе ж не обманеш.
От я не можу прийти і сказати, я щось не доробив. Я десь здався, десь зупинився, чогось злякався. І таких людей насправді багато. Коли говорять, хто готовий вийти, оцих 10%, які готові вийти, це більше, ніж було на Майдані. Це, ну, 400 тисяч людей, які готові виходити і боротися за своє право бути вільними людьми. Коли це трошки різні речі. Це історія з історією права бути. Тому що не може диктатура зазіхати на наші права, тому що просто комусь хочеться. За те, щоб бути вільною людиною, або за Порошенка конкретно особистості, це різні протести. Не стоїть питання конкретної особистості. Зараз за конкретну особистість немає в нас стільки часу. Це питання того, що проти опозиційного політика застосовуються диктаторські методи. Тобто, коли в порушення закону проти нього починають застосовувати правоохоронні органи. Тоді ці люди виходять органи. Із-за Медведчука? Дивіться, по Медведчуку окрема ситуація. Він теж опозиційний політик, і він під домашнім арештом. Ні, Медведчук – це токсична особистість для українських патріотів. А Петро Порошенко піднімав українську армію. Петро Порошенко зробив український Томос. Я людина невіруюча, але я розумію роль Томосу. Це відійти від впливів російської церкви і російської спецслужби. Програмні речі Порошенка. Дякую. Я хочу, в нас не так багато часу, пан Леоніде. Багато хто каже, що люди не вийдуть захищати Порошенка. Люди не виходять захищати лише Порошенка. Люди виходять захищати своє право на демократію і відсутність диктатури. Дякую. Диктатуру краще давити в зародишах, ніж потім. Щодо перспектив цих акцій протесту, я особисто вважаю, що це великою мірою буде залежати від внутрішньої відповідальності всіх тих прихильників п'ятого президента, які потенційно могли б брати участь в цих акціях протесту. І я вважаю, що людям, які, в принципі, це, як правило, патріоти нашої країни, так, тобто, якщо Порошенко патріот своєї кишені, то вони переважно просто патріоти України. І вони десь обмануті, на мою думку, там, да, гарним красномовством, там, і, ну, там, брехнею, маніпуляцією з боку Петра Олексійовича. Якщо вони будуть послідовними, так, то вони мали би послідовно, так, як вони захищали, скажімо так, країну від можливих там потрясінь, пов'язаних з внутрішнім розхитуванням, коли президентом був Порошенко, і вони тоді казали, там, не виходьте там на акції протесту, тому що, ну, там, Майдан – це інша історія, а тут, от, бачите, якщо ми вийдемо в цей час, в час війни, то це ми допоможемо лише агресору і так далі, то вони мали би бути послідовними і зараз так само не діяти в інтересах агресора. Попри те, що я не виключаю, що сам Петро Олексійович міг діяти і в інтересах Росії, і в інтересах інших країн. Це я не виключаю. Протести сприяють інтересам агресора. Так, ви вважаєте, що вони можуть мати дестабілізувати країну? Я вважаю, що якщо, ну, ви зараз щось бумнете, то, ну, ви можете мати терпіння. Я можу голосно сказати, у вас є аргументи і факти. Я вас просто прошу інакше. Будьте культурною людиною. Ви зараз дестабілізуєте ЕТР. Я один раз вам зробив зауваження, тому що ви просто своїм адвокатуванням Порошенка просто і кожен раз, коли будь-то говорить, розумієте? Факти. Та які факти? Факт те, що Порошенка є один з найбільших внутрішніх ворогів України. Це факт, розумієте? Якщо ви хочете якісь ще аргументи, жму руку обнімаю, от аргумент вам, розумієте? Це людина, яка діяла в інтересах інших країн, а не України. А за армію дякую, йому тут найменше можна дякувати насправді, тому що це треба дякувати нашим героям, які найсміливішим патріотам, які на Сході захищають інтереси України. Якщо президент п'ятий Порошенко готовий буде піти на передову воювати, то я готовий поруч з ним стати і воювати. Розумієте? Коли ваш президент, вибачте, 95-м кварталом... Це дуже правильно, він правильно робив, тому що кожен має робити свою справу, кожен має робити свою справу і працювати на підняття обороноздатності України. Не обов'язково маніпуляціями, як робив це Петро Порошенко, і спробами розколювати суспільство. Не обов'язково це робити, так робити, як робить Порошенко. Нам треба єднатися. А Порошенко роз'єднує нашу країну. І треба його відправити на політичну пенсію, щоб ми могли нарешті об'єднати країну і розвивати її, а не займатися тим, що Порошенко займається. Дякую. Руку обнімається, ваш девіз. Йдіть Порошенком до Путіна і спілкуйтесь. Ми бачимо в нашій студії, що «Слуга народу» і «Європейська солідарність» точно не готові співпрацювати. Але інші фракції є, які, можливо, готові підставити плече Європейської солідарності. Чи вийде з цього, можливо, і політичний союз? Давайте ми додамо сьогодні історію, тому що ми біля аеропорту
бачили представників інших політичних фракцій. Зокрема, були Кіра Рудик та інший представник «Голосу» Роман Костенко. Давайте додам інформацію. Зустрічали Петра Порошенка в аеропорті не лише його однопартійці. Підтримати п'ятого президента вирішила лідерка партії «Голос» Кіра Рудик. Вона пояснила свою присутність тим, що влада переслідує опозицію, каже, про українські сили об'єднуються, адже є речі важливіші за політику – врятувати країну. Додам, ще 2 роки тому риторика Рудик була геть інша, і підтримувати Порошенка вона аж ніяк не мала наміру. Далі цитата. Хто для вас більше політичний ворог – Зеленський чи Порошенко? Порошенко. Чому? Тому що Зеленський не намагається нас так сильно обійняти, як європейська солідарність. Ну, тобто показати, так, це ж просто наша частина. Ну, але депутати «Голосу» вже були, не сама Кіра, раніше на суди по Порошенку приходили, власне, в цьому інтерв'ю теж про це і ставили запитання Кірі Рудик. Сьогодні Роман Костенко включався до нас в ЕТР, і він пояснював, що ми вважаємо, що це переслідування опозиції, і ми маємо підтримувати, щоб такого, власне, не було. Тобто для них це питання опозиції, вони вважають себе в цьому єдиними, хоча опозиція в нас досить різнобарвна. В нас є ОПЗЖ в опозиції, і є в нас «Батьківщина» в опозиції, тобто різні речі. Чи назріває політичний союз? Давайте, пане Андрію, почуємо найперше. Як вважаєте, оце що за такий симбіоз? І, власне, ну, зрозуміло, що у частини «Голосу», тої канонічної найпершої, рейтинг невеликий, навіть у всієї тепер частини від розкольників теж не дуже багато рейтинг. Але що це може дати, це таке об'єднання? Знаете, ну, будем говорить прямо, рейтинг на уровне жирности диетического кефира. Ну, знаете, вот неприкаянная политическая сила, которой, ну, очевидно, не светит ну, Верховная Рада в следующем созыве, ну, должна изобразить как раз вот такой процесс интеграции оппозиционных сил. Но показательно не было Кличко, не было ну, фигур. Серйозних фігур з удара. Все-таки Кличко Кіра Рудик... Кличко хворіє формально. Ну, формально, але, да, знаєте, є уважительна причина. Поки от... Звинуватити його, принаймні, в тому, що він не хворіє, ми не можемо, тому що такої інформації да. Немає. Да, уважительна причина. Поэтому с интеграцией как-то не получается. Все-таки, ну, «Голос» еще 2 года назад перспективная политическая сила превратилась в такую фракцию заднескамеечников и скандалистов. Ну, на этом далеко не уедешь. Для акции это хорошо, но как бы для вот этого процесса интеграции этого слишком мало. Совершенно очевидно.